Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Дизентерія в Умані. Кого обрала в жертву хвороба брудних рук? 75% серед цих всіх захворіли – це діти, діти дошкільного віку. Перехворіти вітрянкою чи вакцинуватись від неї? Чому на це наважуються одиниці? Сказати, що вітрянка – легка болезнь, на сьогоднішній день не можна. А тепер докладніше про ці та інші події. Уряд у пошуках виходу з економічної кризи. Гальмування темпів економічного зростання протягом 2012 року глава уряду пояснює зовнішніми причинами. Знайти для України власний курс розвитку планують, знижуючи податкове навантаження на бізнес та підтримуючи вітчизняного виробника. З 17 грудня набуває чинності закон про внесення зміни до податкового кодексу. Повністю завершиться формування єдиного вікна. Відтак відпаде необхідність ставати на облік в податковій, у пенсійному фонді та органах держстатистики вся інформація вноситиметься до єдиного реєстру. Також, за словами Миколи Азарова, ставка податку на прибуток у 2013 році знизиться з 21 до 19%, а у 2014 – до 16%. З 2014 року зменшиться ставка податку на додану вартість з 20 до 17%. Скасовано 2/3 податків і зборів. Запроваджено канікули на податку з податку на прибуток новоствореним підприємством з доходом до 3 мільйонів гривень і персоналом до 20 чоловік. Тобто встановлено канікули для малого бізнесу. Окрім цього, уряд допомагатиме вітчизняним виробникам виходити на нові ринки. Прем'єр наголосив, що триває робота з підготовки та укладення угод про вільну торгівлю з окремими країнами. Інший механізм підтримки – кредитування експорту. У планах побудувати таку систему, коли іноземні покупці отримуватимуть українські товарні кредити на придбання вітчизняних літаків, кораблів, турбін. Інтенсифікація дерегуляційних змін в економіці залишається магістральним напрямом нашої роботи. Звертаю на це увагу всіх міністерств і відомств. Підсумки року ми будемо визначати не тільки за економічними показниками, а й за тим, наскільки спрощене ведення бізнесу в певній галузі. За тим, наскільки детінізована в ній діяльність, наскільки зменшені корупційні ризики та перепони підприємства. У планах урядовців створити до 2023 року розвинуту мережу аеропортів із сучасною інфраструктурою, що відповідає міжнародним нормам. Згідно з державною програмою, кожним аеропортом займатимуться окремо – від розбудови його інфраструктури до впровадження сучасних технологій. Також у планах відновити роботу аеропортів, що наразі не експлуатуються або працюють не на повну силу. Повне розуміння зі сторони інвесторів достигнуто. Тем самым за два года мы закончим новые аэродромные комплексы во всех миллионниках Украины. В Киеве, Борисполе, Харькове, Донецке уже в программе подготовки к Евро были построены аэродромные комплексы. Очікується, що обсяг пасажирських перевезень через українські аеропорти до 2023 року збільшиться більше, ніж удвічі порівняно з 2011 роком. Концепцію такої державної програми ухвалили 19 листопада. Розробити її профільне міністерство має упродовж 3 місяців. Ірина Гелюк, Черкаська служба новин. Дизентерія в Умані. Там за останні 2 місяці зафіксували найбільшу кількість хворих. В області – 21 випадок. Інфекцію виявили у 10 закладах міста, переважно у школах та садочках. В обласній СЕС запевняють, панікувати немає чого, ситуація контрольована. Спалаху дизентерії немає, бо випадки захворювання не пов'язані між собою. Загалом на Черкащині 34 хворих. Крім Уманського, дизентерія у Христинівському, Городищенському районах та місті Сміла. Епідеміологи кажуть, хвороба поширюється контактно-побутовим шляхом. Щоб не підхопити дизентерію, треба мити руки та продукти харчування перед вживанням. 75% серед цих всіх захворіли – це діти, діти дошкільного віку, як правило, діти дошкільного віку. І це зрозуміло, тому що це ще цю інфекцію називають інфекцією грязних рук. Вітряна віспа, перехворіти чи вакцинуватись – це питання хвилює багатьох батьків. Але у переважній більшості терези схиляються не на користь вакцинування. У минулому році більше 5 тисяч людей на Черкащині перехворіли на вітряну віспу. Майже 90% з них – діти. Цього року ситуація дещо краща, але лікарі переконують, вакцинування залишається єдиним засобом профілактики цієї хвороби.
Однорічному черкащанину Даниїлу робитимуть щеплення від вітряної віспи. Таке вакцинування не є обов'язковим, втім батьки малюка вирішили убезпечити дитину від хвороби. Потрібна річ. Я в свій час, починаючи з дитинства, всі пройшов, мама його, потім в сім'ї медики є. Погано вони точно не посовітують. Робимо все, що потрібно. Нині таких відповідальних батьків дуже мало, кажуть лікарі. Щеплення від вітряної віспи, більш відомої в народі як вітрянка, наважуються робити одиниці. А наслідки хвороби іноді бувають жахливими, застерігають фахівці. Сказать, что ветрянка – легкая болезнь, на сегодняшний день нельзя. Ветрянка может протекать и вот таким образом. То есть это фотографии детей, которые перенесли ветрянку достаточно тяжело. Мало того, что они перенесли тяжело ветрянку, у них, как правило, остаются и осложнения. Люди, які перехворіли на вітряну віспу, у майбутньому можуть занедужати повторно, кажуть лікарі. Вакцинування – єдиний засіб профілактики вірусної віспи. Роблять його в дитинстві двічі з перервою в 5 років. Придбати вакцину можна в аптечній мережі. Її вартість – близько 200 гривень. Дана вакцина безпечна для здорових дітей. Імунокомпрометовані діти – це діти, хворі онкозаболіваннями і ВІЧ-інфекцією, і врожденими імунодефіцитами. Вот среди тех детей иногда возможно легкое течение ветряной оспы после иммунизации, но опять-таки оно не заканчивается осложнениями. Вітряна віспа за частотою захворювання поступається лише грипу та гострим респіраторним захворюванням. У минулому році на неї на Черкащині перехворіли більше 5 тисяч людей, близько 90% з них – діти. Цього року ситуація краща. Рівень захворюваності майже вдвічі знизився порівняно з минулим роком. І на сьогодні за 10 місяців у нас зареєстровано 2451 особа, що на 47% менше порівнянні з минулим роком. Ріст кількості захворювань припадає на вересень-грудень. Спалахів вірусної віспи цього року лікарі не очікують. Втім, радять вакцинувати дітей заради збереження їх здоров'я. Дорослі теж можуть зробити щеплення, але лише в тому випадку, якщо ще не хворіли на цю недугу. Ірина Васюра, Тамас Горозія, Черкаська служба новин. ЧСН підбиває інформаційний підсумок цього дня. Далі у випуску про таке. Дармовий сир у мишоловці. Як аферист з Черкащини нагрів руки на довірливих покупцях електроніки. Так, від того людина заробила порядка 48 тисяч гривень. У школі читатимуть моралі. Міносвіти затвердило новий предмет – християнська етика. Чи потрібен він? Щоб психологічно не завадити розвитку дитині, то якось боюся. У черкаських майстрів пера свято спілка письменників відзначає 40-річчя. Кожного року ми намагаємося прилучити до нашого, як казав Григорій Павлович, покійний наш, письменницького коша побільше творчої молоді. Продовжуємо. Замість мобілки – дерев'яний брусок. На Черкащині затримали чоловіка, який через інтернет-ярмарок «Аукро» продавав неіснуючі мобільні телефони. Аферист розміщував оголошення про продаж дешевих айфонів та телефонів. Люди, спокусившись на доволі доступні ціни, перераховували гроші, а натомість отримували дерев'яний брусок. Серед жертв – жителі різних областей України. Шахраєві світить від 3 до 6 років ув'язнення. Однозначно так, в ітогі людина заробила порядка 48 тисяч гривень. Це те, що до нас звернулися люди з заявами, і де ми повстановлювали людей, яких шахрай оцей і обманював. І до інших тем. Предмет «Християнська етика» потрібен у школах чи ні? Понад 3 роки тому Міністерство освіти ввело його у навчальний процес, а цьогоріч затвердило і навчальну програму. Але у Черкасах новий предмет не користується популярністю. З усіх шкіл міста його вивчають лише учні 3 закладів. Інші поки зволікають. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Ми тут вивчали, не знаю, як Бог зробив, вчив людину. Яка була перша людина на землі? Ми гуляємо в різні ігри, ми вивчаємо цікаві теми. Ще мені подобається, коли ми
щось читаємо, заповіді Божі. Нас учать, як треба поводитись, як поводитись з друзями, з батьками, не говорити погані слова. У 6-й школі Черкас уроки з християнської етики запровадили понад 3 роки тому. Факультатив діти відвідують раз на 2 тижні. Вчаться за спеціальними підручниками та хрестоматією, у якій народні казки, оповідання українських та закордонних письменників про мораль, християнські картини художників-класиків та вислови про духовність відомих педагогів і вчених. Християнська етика покликана нас насамперед не привернути людину до віри. Так, як дехто із батьків, ми вчимо дітей на основі християнської етики, моралі і 10 Божих заповідей, що таке добро, що таке зло, що таке чинити погано, як це бути людиною вихованою. Перш ніж вводити християнську етику як факультативний предмет, у 6-й школі провели опитування батьків. Частина з них погодилася. Щороку тут набирається нова група п'ятикласників, щонайменше з 15 осіб, які готові вчити основи духовності. Педагоги кажуть, ці дітлахи стали поводитися більш виховано, чемно і люб'язно. Дуже делікатне таке питання духовності. От, і принаймні, от, як я особисто бачу, це дуже така слабка, сьогодні слабка ланка в житті нашого суспільства, а саме мораль. От, тому я вважаю, що принаймні такий курс повинен бути, можливо, навіть в кожному навчальному закладі. Ми повинні виховувати дітей духовно. Валентина Кондратенко – мама 7-річної Даринки. Християнську етику вивчати їм поки що не пропонували. Але коли постане це питання, сумнівається, чи дасть згоду. Каже, не знає, що це за предмет. Чого боюся? Тому що останнім часом дуже багато різних течій, і, скажімо так, сектантських всяких течій, і щоб психологічно не завадити розвитку дитині, то якось боюся. Часто батьки відмовляються, вважаючи, що питанням духовності має займатись не школа, а церква, каже головний освітянин міста Ірина Топчій, і запевняє, боятися нічого. У Черкасах є кваліфіковані вчителі, які можуть викладати християнську етику. Вони ні на крок не відійдуть від затвердженої Міносвіти програми. Передбачається в цій програмі вивчення історії релігії, вивчення загальних таких релігійних поглядів, світовий такий досвід християнської етики. Ну і основні напрямки, аспекти того, чим керується християнин в своєму віросповіданні. У Черкасах християнську етику викладають поки що у 3 школах. Ще 10 налаштовані на вивчення цього курсу. Між тим, на основі Божих законів писалися конституції більшості країн світу, у тому числі й України. Лідія Меланіч, Олег Куриш, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин. У черкаських майстрів пера свято. Обласна організація Національної спілки письменників відзначає 40-річчя. У її творчій армії більше 40 літераторів. Напередодні ювілею до організації приєдналися ще 2 письменниці – Олена Мяус та літературознавець Людмила Скорина. Найстаршому члену спілки – 90. Черкащанці Олені 28, вона наймолодша у спілці письменників Черкащини. Складати вірші дівчина почала у 12, нині пише прозу. Олена видала 2 книги. Її філософські новели з неочікуваним завершенням і стали перепусткою в організацію майстрів слова. Посвідчення спілчанки вона отримала наприкінці жовтня. Я пишу для молоді, для дівчат 14-15 років, для студентської молоді. Мою творчість розуміють здебільшого жінки. Нині у Національній спілці письменників Черкащини 42 літератори. Із початкового складу залишилось 2 митців. Своє 40-річчя організація відзначала гучно – спочатку у Києві, а потім у Черкасах. На розігріві камерний оркестр, тріо «Барви» та черкаські читці. Останні навчаються у літературному об'єднанні імені Василя Симоненка. Його спілчани заснували 35 років тому, аби до поетичного слова заохочувати і молодь. Кожного року ми намагаємося прилучити до нашого, як казав Григорій Павлович, покійний наш, письменницького коша, побільше творчої молоді. Молодь творча, молодь активна, молодь по-справжньому українська, треба сказати, і цим ми гордимося. Серед проблем письменницької організації – брак грошей на видавництво творів. Серед досягнень – надруковані книги. Серед них і відомий спілчанський альманах «Холодний яр». Наступного року йому 20. Видавати журнал фінансово допомагає влада. Всіляко допомагають письменникам області і в інших починаннях. Започатковано
премії і Симоненка, і Максимовича. А з 2006 року розпочато присвоєння іменних стипендій. До речі, в цьому році 10 осіб серед вас мають змогу її отримувати. З нагоди свята від обласної влади сполчани отримали почесні грамоти, а от очільницю організації відзначили годинником. Віта Зорич, Олег Кураш, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин. Справжні ганстери оселилися у черкаському звіринці. Двоє кошенят європейської риси Бонні і Клайд нещодавно поповнили експозицію хижаків місцевого зоопарку. Ці прізвища малеча отримала за свою любов одне до одного. Рисенята разом сплять, грають та навіть харчуються тільки разом. Пара їх це? Так, це пара. Це самець і самочка. Самочка, мабуть, це малесенька. Самочка така ось рижувата, менша, хоча за віком то старша самка на місяць. Ці двоє кошенят європейської рисі з'явились у черкаському зоопарку лише місяць тому, але вже стали популярними серед відвідувачів. Кумедні та активні, за їх іграми можна спостерігати годинами. У дикій природі України риси майже не зустрінеш, розповідає співробітник звіринцю Ірина. Тому нині насолодитися спілкуванням із ними можна лише у зоопарку. Поширені у лісових прірвах, таких густо заселених, якби густо насаджених лісах, дуже часто влаштовують собі якби схованки у скелях. В дикій природі так їх небагато залишилося в Карпатах. Бонні і Клайда, саме так назвали рисенят, звіринцю подарував черкаський меценат. Поведінкою кошенята аж ніяк не відповідають своїм ганстерським іменам. Вони миролюбні і приязні до людей. Попри те, що у природі рисі одинаки, ця парочка один без одного просто жити не може. Вони, кстати, друг друга теж без друга не можуть. У нас був случай, коли ми їх перекрили, вот, для того, щоб покормити віддільно, то вони не їли, поки друг друга знову не соєдинились. Тому вони достатньо дружні між собою. Ці кошенята для черкаського зоопарку – цінний подарунок. Єдина рись Урсула, яка є в експозиції, вже у віці. Її переведуть в окремий вольєр, аби відвідувачі не дошкуляли тварині. А для молодняка дирекція звіринцю має намір відбудувати відкритий і просторий майданчик. Бонні і Клайда туди переведуть навесні. Ірина Максименко, Станіслав Кухарчук, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Що ж, на цю мить у ЧСН це вся інформація. Більше новин на нашому сайті rosmedia.com.ua. Про спортивне життя області, а також якою буде завтра погода, дивіться далі. Мої вітання. Далі упродовж наступних 5 хвилин інформація про спортивні події Черкащини. Третій тур відкритого чемпіонату Черкас з міні-футболу відбувся у Палаці спорту «Будівельник». Цей тур став успішним для двох лідерів груп. Цетус та Здахнівка зуміли виграти чергові матчі та закріпити лідерство у своїх підгрупах. Наразі ці дві команди йдуть зі 100% показником перемог. Матчі третього туру чемпіонату Черкас з міні-футболу подарували масу позитивних емоцій. Кілька розгромів, кілька безкомпромісних протистоянь та маса жовтих карток. Все це в рамках третього туру чемпіонату Черкас з міні-футболу. До розгромів свої руки, а точніше ноги, доклали лідери турніру. Цетус розтрощив Хімелектробуд 6-1. А Дахнівка не помітила Дніпро 5-1. Ще більше познущався над суперниками дворазовий чемпіон області Шарм, який обіграв одну родину з непристойним рахунком 11-1. Три голи в цьому матчі Віктора Олександрова допомогли йому закріпитися на позиції кращого бомбардира турніру. Наразі в активі гравця Шарму 7 голів. Найцікавіше протистояння ігрового дня зуміли відіграти команди з районів. Так Матусів, програючи по ходу гри, зумів обіграти Пальміру 4-3. Також цей тур ознаменував і першою нічією чемпіонату, яку розписали футболісти Живчика та 13-го составу. Згідно з регламентом чемпіонату Черкас, кращі команди цього турніру вийдуть у плей-офф обласної першості, де на них чекатимуть кращі районні колективи.
Кожен район у нас проводить, автономно проводить першість свого району, потім команди будуть розбиті на 6 зон, вони зіграють і в своїх зонах, і найкращі команди, вісімка найкращих команд вже приїде в місто Черкаси, де розіграє разом з командами, які грають в Черкаській зоні, розіграють чемпіонство Черкаської області з мініфутболу 2012-2013 року. Наступний тур чемпіонату Черкас мініфутболу відбудеться в суботу, 8 грудня. Юлія Перпленко, В'ячеслав Лопушанський, Томас Горозія, ЧСН Спорт. Гравець черкаських МАП Чарльз Томас увійшов до символічної п'ятірки тижня Суперліги. Під час своєї останньої гри форвард допоміг своїй команді обіграти Кривбас Баскет з рахунком 72-65. Для легіонера відіграний матч був одним із найкращих у цьому сезоні. На цьому він відзначився 26 очками та 20 підбираннями. Черкаська чоловіча команда зі спортивної гімнастики збирає нагороди на престижних змаганнях. Одним із останніх тріумфів вихованців Олімпії стала бронза на чемпіонаті України зі спортивної гімнастики серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Всього ж на змаганнях було представлено 20 команд. Черкасці традиційно беруть участь у чемпіонаті, проте ще жодного разу не виходили у призи, здобуваючи лише 9-те, 7-те та 4-те місця. Для 11-річного Антона Смірнова кіровоградський старт приніс не лише нагороду, а стимул до подальших спортивних звершень. У заключних змаганнях серед 23 гімнастів за програмою першого розряду юний спортсмен став чемпіоном України. Його брат-близнюк Артем показав найгірший результат і завоював срібло. Ця нагорода для мене найважливіша. Це була робота більше мого тренера, аніж мене. Вона привела до цієї перемоги. Я дуже завдячую їй. Максим Моргунов і Ірина Надюк – тренери-викладачі Черкаської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» на чемпіонат України серед учнів їхали разом з 10 спортсменами. Бронзу ж на змаганнях здобула команда у складі 4 гімнастів – Назара Чепурного, Ілі Ковтуна, Антона Смірнова та Назара Науменка. В особистому заліку вони на наступні дні ще більше напряглися, показали все, на що вони здатні. І їм рівним не було. По першому розряду Антон Смірнов зайняв перше місце з високим колосальним відривом від усіх інших гімнастів України, а Смірнов Артем зайняв друге місце. Роману Мельнику всього 15 років. 10 з них він присвятив заняттям у гімнастичній залі. Нещодавній старт на чемпіонаті за програмою кандидатів у майстри спорту України завершився для хлопця 7-м місцем. Зараз він один із найперспективніших спортивних гімнастів Черкас. Якщо я щось неправильно вивчу, то всі за мною почнуть повторяти, і це тяжко трошки. До тебе приходять малечі, там консультуються? Буває, підходять. Я боюсь щось посоветувати. Вже щось неправильно, я буду винувати. Олег Марченко, виступаючи на змаганнях за аналогічною програмою, серед 32 гімнастів став 13-тим. Каже, у спорті для нього головне – майстерність. Свою ж вправність на снарядах він відточує вже понад 9 років. Є майстери, як Ніколай Куксінков, що на Олімпіаді зайняв 4-те місце. Можна було в нього чуть-чуть повчитися, а так із серйозних суперників немає. Просто треба трудитися і перемагати. 2012-2013 навчальні роки для учнів Олімпії розпочались більше, ніж добре, кажуть тренери. Позаду вдалі виступи на чемпіонаті України серед юнаків, олімпійські надії. Є й підкорені вершини на 4-й спартакіаді серед школярів у Білій церкві. Зупинятися на досягнутому спортивні гімнасти не збираються. І вже розпочали підготовку до грудневого відкритого чемпіонату облради ФСТ Україна, що відбудеться у Дніпропетровську. Юлія Порпленко, Олександр Костирко, ЧСН Спорт. На цьому у мене остання інформація. Гарного вам та бадьорого настрою. До зустрічі! Погоди на 29 листопада. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 2-7 градусів тепла. У день 7-12 градусів з позначкою плюс. У Черкасах вночі слід очікувати 4-6 градусів тепла, у день 9-11. Буде хмарно з проясненнями, без опадів, вночі та вранці туман. Вітер південний 50 метрів за секунду.
Атмосферний тиск знижений, найближчі доби продовжать падати. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Над північними морями встановлюється область високого атмосферного тиску. Вона відтісняє атлантичні циклони в більш південні широти. Тепер і на Черкащині вплив циклонів стане більш відчутним. Погода буде більш контрастною та мінливою. Так, в найближчі два дні в передній частині обширного циклону очікується тепло у супроводі дощів. Денна температура підвищиться до 10-14 градусів, а нічна буде коливатися в межах від 5 до 7. З 2 грудня погода почне змінюватися на більш прохолодну. До уваги водіїв. Найближчі дні очікуються густі тумани, що значно погіршують видимість на автошляхах. А за народним прогнозом погоди, 29 листопада шанується пам'ять апостола і євангеліста Матвія. У народі казали, якщо на Матвія вітри віють буйні, бути хорделицям за метілям до Миколая Зимного, 19 грудня. Холодний Матвій передвіщає сурову зиму. Цей день може бути як відлига, так і справжня холоднеча.